Привіт, друзі! В Польщі посилюють карантин від 24 жовтня, і я вирішив сьогодні зняти вам випуск новин для того, щоб ви вже були в курсі, що зміниться. Тому щоб не пропустити найголовнішого, обов'язково додивіться це відео до кінця. Друзі, а перед тим як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що ще залишились місця для швачок з досвідом. Ви можете зателефонувати за цим номером телефону і вас там проконсультують. Сьогодні, 23 жовтня, прем'єр-міністр Польщі Матеош Маравєцький повідомив нам наступну інформацію про те, що від чого ми починали, тим і закінчили. Тобто, те, що було навесні, всі ці обмеження зараз вони знову повернулися, тільки повернулися під іншими назвами. Що це означає? Від суботи, від 24 жовтня, вся Польща буде в червоній зоні. Плюс до того впроваджуються нові додаткові зміни. А саме, реставрації, санаторії вже не будуть працювати відкрито, тобто будуть працювати лише, наприклад, якщо в реставрації немає доставки їжі. То вони просто закриються і будуть іти в мінус. Також я хотів би нагадати, що спортзали також закриті, і також, друзі, буде заборонено святкування будь-яких великих імпрес, як кажуть в Польщі, а у нас це як день народження, де є велике скупчення людей. Це не стосується родин, які мешкають одночасно разом. Максимально до п'яти осіб. Якщо у вас, наприклад, якесь свято вдома, то до вас можуть прийти декілька осіб, щоб в сумі не перевищило п'яти. Тобто ви вже день народження не зможете нормально відсвяткувати. Звичайно, це не стосується осіб, які проживають разом. Тобто, якщо у вас проживає в одному будинку 10 осіб, тоді ви можете святкувати разом в 10 особах. Також дітям, яким до 16 років не мають права виходити від 8-ї години ранку до 16 вечора на вулицю без супроводу батьків. Ну і як ви бачите, друзі, всі ці зміни подібні до тих, що були і на початку Тобто навесні, коли коронавірус започаткувався. Але це ще не все. Також 20 жовтня був прийнятий проект, в якому йдеться про примусове щеплення від коронавірусу. Я, друзі, вам залишу посилання на цей законопроект, в якому ви можете відкрити pdf документ і докладно все прочитати самостійно. Пункт 36, тобто артикул 36 про це говорить. Якщо ви знаєте ви польську мову, то вам це легко вдасться прочитати. Також друзі в Польщі знову ж таки прийняли законопроект про те, що жінкам забороняється робити аборт. Чи добре це, чи погано, я не можу судити. Ну і польська влада хоче зробити так, щоб жінки не могли робити аборт. І натомість жінки, наприклад, в моєму місті Жешов виходять на протести. От я зробив фото, коли повертався додому, ви можете побачити його вище. Ну і що можна про це все сказати? Кордони, друзі, поки що не закриваються як зі сторони Польщі, так і зі сторони України. Хоча в Польщі дуже багато є показників про те, що. За один день дуже велика захворюваність в Україні недалеко відстають ці графіки. Ну і це означає, що в недалекому майбутньому кордони все таки будуть обмежені для в'їзду певних категорій осіб. Тобто, автобусами можливо не буде можливості перетнути кордон, але це. Все буде потім, коли це станеться. Я вам повідомлю. Тому щоб не пропустити цю інформацію, обов'язково підпишіться на канал. Одне я знаю, друзі, точно що Україна точно не посилить карантин до 25 жовтня, включно тому, що в Україні в неділю, 25 жовтня, вибори, і точно Україна карантин не посилить, щоб всі виборці прийшли. І проголосували за певного кандидата. Тому, друзі, для того, щоб бути в курсі новин, обов'язково підпишіться на мій канал. Також не забувайте писати свої історії відносно перетину кордону, як вам вдалося знайти місце ізоляції, або ж як вам вдалося знайти роботу, як до вас відноситься працедавець, ну і інші моменти, які ви вважаєте, будуть цікавими для наших підписників, за що ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.